Що, малятка, поговорили про те, як правильно просити критику. Тепер поговоримо про те, як неправильно давати її. Неправильний варіант номер один. Людина прийшла до вас з якоюсь проблемою, показує вам роботу, а ви на цю проблему очки закриваєте. Кажете: «Боже, да яка ж ти талановита! Боже, да як же красиво, як же класно! Немає ніяких проблем!» А ті, хто тебе не розуміє, то все дурні люди. Знай, що ти крута, вір в те, що ти крута, іди і малюй далі, твори і будь щаслива. Це може бути дуже приємно для вас, і ви на якийсь момент відчуєте себе дуже класним, і людина, яка до вас прийшла, відчує теж вас таким класним, але ви не вирішили проблему. Ви не допомогли, ви просто підняли людині настрій на якийсь час, а потім вона знову зіткнеться з цією своєю проблемою, що її, наприклад, не сприймає роботодавець, не сприймає її ринок, не сприймає покупець, щось у неї не йде, і вона не знає чому, а ви не допомогли. Другий варіант, як не треба давати критику. О Боже, а що у нього з руками? Ти взагалі знаєш анатомію? Боже, а композицію? А ти знаєш, скільки вчаться художники? Ой, а вони вчаться, знаєш, в школі 8 років, потім 4 роки в академії. Воно тобі взагалі треба? І взагалі в Україні і ринку то нема. Може тобі не займатися цим? Так. Це теж не критика. Здається, що людина вказала на якісь недоліки, над якими можна працювати, але не дала, ну, якби, ні стратегії опрацювання цих недоліків, ні натхнення на опрацювання цих недоліків, тому що на роботу над собою потрібно натхнення, потрібно бажання, потрібен настрій, потрібна віра, що у тебе все вийде. Інакше не вийде працювати, розумієте, бо роботи дуже багато треба зробити. Тому це теж не критика, і можна так людині зашкодити на деякий період, а можна і на все життя. Тому намагайтеся себе стримувати у жорсткій критиці, особливо тоді, коли вас про неї не просили. Наприклад, в коментарях до відео художників, типу: «О Боже, оце ти там наробив, моя дитина робить краще». Ні-ні-ні, пам'ятайте, що це чиясь психіка і це чиєсь життя.